Нагороду ми отримали від начальника головного військового медичного управління, генерала майора медичної служби Хом'янка. Було підведення підсумків на нарада за рік і за всіма показниками, починаючи від фінансово-економічної діяльності, лікувально-діагностичної діяльності, профілактичної діяльності і інших служб, які є у збройних силах: інженерна, автомобільна. Ми вибрали перше місце в серед таких самих госпіталів, як ми. В зв'язку з тим, що проходить операція об'єднаних сил на сході нашої держави, крім того, збільшилась чисельність збройних сил, збільшилася кількість людей, які поступають в травматологічне відділення. Тобто, дуже підвищилась травматизм.